сьогодні у випуску. Газифікація та дороги області – головні рішення обласних обранців під вигуки протестів. Якою буде площа Митна у Львові? Початкова освіта без оцінок. Проект обговорює громадськість. Підсумовуємо день. Мої вітання. Автостанція номер 4, що на вулиці Шевченка, поряд із Янівським кладовищем. Бруд, дощ, дитячий плач, сварки між водіями, писк гальм та сигнали авто не дають спокою ні мертвим, ні живим. Люди одноголосно нарікають на відсутність відповідних платформ для посадки пасажирів, лавочок та благ цивілізації. Чи зміниться ситуація і коли, з'ясовував Віталій Гамадин. Содом і Гомора поряд із найповажнішим кладовищем у місті. Сотні пасажирів щодня тут мордуються просто неба, беручи приступом не лише маршрутки Яворівського напрямку, а й туалет на кладовищі. Певно, що не комфортно, треба, щоб була якась стоянка. Тут, наприклад, раніше 9 годин білет не купиш. От я пішла взяти, наприклад, я можу платити водію, але як мені треба білет офіційно, може я буду без місця. Зробити накриття. І вистачає. Ну і пару лавочок для старших. Туалет. Тут є де сходити туалет? Є на цвинтарі. На цвинтарі. Та й самі водії так званої АЕС-4 скаржаться на нелюдські умови. Тут ніде перекусити, відпочити з дороги чи просто сходити у туалет. Самі бачите, тут куди? Тут нема нікуди йти, нема ніяких умов. Було б краще, якби було десь пообідати, десь посидіти, віддихнути. Тут неможливо. І хоч біовбиральня на території станції є, однак вона завжди під замком, а чарівний ключик у касирки. Жінка облаштувала там собі бізнес. Не на камеру водії зізнаються, туалет таки час від часу відчиняють. Однак за це потрібно заплатити. Більше того, касир-універсал за окремі гроші і запашною кавою пригостить. Та сьогодні жінка була не в настрої. Скільки це коштує? Нічого не коштує, безкоштовно для пасажирів. Ну, от пасажири кажуть, що не відчиняють туалет, щоб змушені ходити на Янівське кладовище. Можете пояснити? Покажіть мені такого пасажира. Ні, я вам кажу, що як є, що я вам буду його проводити сюди. Також виїжджаючи на рейс щодо автостанції, маршрутчики самі цього не бажаючи, порушують правила. Незручно тут виїжджати, тут хочуть, пропустять. Тільки надія на те, що шофер тебе пропустить. І все. Ще у 2013-му люди збирали підписи та відправляли запит до обласних і до народних депутатів, аби облаштувати належним чином автостанцію. В той час обіцяли уже за півроку зробити станцію комфортною, обіцяють і зараз. Наскільки мені відомо, міською радою вже є відведена земельна ділянка під будівництво нової автостанції, великої, потужної, яка вже зможе приймати всі транспортні засоби Яворівського напрямку, бо станом на сьогодні на вулицю от Шевченка до АЕС-4 їздять тільки транспортні засоби Яворівського напрямку. До слова, Яворівський район – один з найбільших за територією, за кількістю населення у Львівській області. Отож, пасажиропотік потужний. Кілька років тому влада у Львові мала намір обладнати в районі Рясне сучасну АЕС на всі Яворівські напрямки. Однак цього так і не зробила. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини. Недолугий чи корисний? Уже майже тиждень у Львові значно ускладнений рух на перетині вулиць Левандівської та Шевченка. Там встановили спеціальний світлофор для пішоходів. Водії скаржаться, що тепер змушені стояти у корках по півгодини, а це немалі затрати на паливо. Ще один варіант – уникнути затору, об'їхати проблемну ділянку. А це теж вимагає додаткових витрат, адже об'їзд обійдеться у плюс 6 кілометрів на спідометрі. Фахівці ж твердять інше – світлофор для пішоходів там просто необхідний, всі розрахунки робили за спеціальною методикою, а кермувальники просто ще не адаптувалися до змін. Проте кажуть, спробують ситуацію поліпшити. Ми живемо метрів 200 туди в новобудові, працюємо на Інаківа. Щоранку ми об'їжджаємо через Пилихатило, ми робимо таке коло, тому що тут треба сяти хвилин 10-15. Якщо це проїхати кілометрів 6, це швидше. 9.00 така сама ситуація, 9.40 аналогічно, і зараз ми їдемо 16.20. І годину назад ми їхали, то саме було. Тут нон-стоп. Якщо на даному перехресті є якісь проблематичні ситуації стосовно проїзду транспортних засобів, ось, треба все ж таки зважити на те, що там люди переходять на тих пішохідних переходах і користуються тими регульованими пішохідними переходами, правильно? Там не було їх взагалі. Ось, оскільки ми знаємо, що там є дуже багата концентрація людей.
Реконструкція площі Митної розпочалася ще влітку минулого року. На сьогодні тут вже замінили каналізаційні мережі, зрізали окремі дерева, відремонтували фасади прилеглих до площі будинків та почали облаштовувати сухий фонтан. Проте головну будівлю площі Митної, музей Пінзеля, і досі не почали ремонтувати, бо бракує коштів. Продовжить наша Оля Тимуляк. Площею Митною щодня ходять тисячі львів'ян. Жителі міста розповідають, яким б вони хотіли бачити цей майдан, і радіють. Врешті його взялись ремонтувати. Варто було б додати більше озеленення, зеленої зони, саме для відпочинку. Щоб ноги тут не ламати, бо йдеш тут, ламаєш. Облагородити більше зелені, може, квітів. От замість цього всього зробив би ще газон, ну, типу, збільшив зелену площу. Треба деревець трошки насадити тут, от бачите, лавочки гарні поставити. Та і обов'язково поміняти бруків. Каті 7. Разом із мамою дівчинка часто приходить на площу Митну, аби годувати голубів. Мати Катрусі каже, площа є популярною у місті, а тому її потрібно належно відремонтувати. Приходила годувати голубів, їм давала праніки. Мені подобається годувати голубів. Хотілося б її бачити більш красивішою, удосконаленою. Навіть от ті самі плити, вони вже довгий час тут. Хотілося б, щоб її трохи реконструювали. На реконструкцію площі із міського бюджету виділили 6,5 мільйонів гривень. Завершити мають намір до кінця цього року. Проте роботи ще чимало. Там є найскладніший момент – це те, що в мощені, який буде сплит, мощення буде виконано сплит, будуть вміщені міщена підсвітка, тобто деякі плити будуть світитися. Плитку замінять, будуть також зелені зони, будуть дерева нові висаджені, нові кущі, будуть місця для сидіння. Буде також освітлення, відповідні світильники будуть встановлені. Окрім площі Митної, цьогоріч реконструюватимуть площу та сквер поблизу цирку. Там хочуть по-новому облаштувати дитячий майданчик та встановити пам'ятник Богдану Ігорю Антоничу. Однак, коли розпочнуть роботи, поки достеменно невідомо. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора, новини. Більше 40 населених пунктів області матимуть газ. Сьогодні на сесії обласної ради затвердили програму газифікації. Для цього із обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Цього року також ремонтуватимуть і дороги Львівщини. На автошляхи піде 280 мільйонів. Зі своїм дорожнім питанням вкотре прийшли і мешканці області. Вони проти перенесення кінцевих зупинок приміських маршрутів до околиць Львова. Докладніше про сесійний день далі Ірина Качмарик. Львів'яни пікетують. Мешканці області знову під стінами обласної ради. Цього разу більшість пасажирів приміського транспорту, а не водіїв. Вони хочуть, щоб маршрутки ходили тільки до Стрийського автовокзалу, а далі виплати гроші і їдь собі де хочеш. А так маршрутки йдуть, і людина собі на любій зупинці може вийти. От ми приїхали, щоб насамперед на вийду, ми їм що розтолкуємо. Пікетують довго та наполегливо. Перекрили навіть вулицю Підвальну. Центр у заторах. Ми домовилися, що в суботу зберемося місто, представники, які визначають, де власне мають бути розташовані автостанції, перевізники, які здійснюють довіз людей, і представники від села, від громади, які власне передадуть людям, як буде вирішене питання. До якої точки наразі невідомо, але їздитимуть гарними дорогами. Львівська обласна рада затвердила програму розвитку дорожньої інфраструктури. На ремонт доріг кожен район області отримає приблизно по 5 мільйонів гривень. Дана програма передбачає два напрямки. Перший напрямок – це фінансування робіт, пов'язаних з розвідуванням пішохідних переходів у межах населених пунктів. Це на даний вид заходів передбачено 5 мільйонів гривень і 277,5 мільйонів передбачено на роботи, пов'язані із ремонтом доріг загального користування та комунальної власності. Також цього року на Львівщині завершать будівництво декількох підвідних газопроводів. Відтак вже незабаром більше 40 населених пунктів області матимуть блакитне паливо. Програма має критерії – це ступінь будівельної готовності, тобто ті села, які мають найвищий ступінь будівельної готовності, вони будуть першочергово фінансувати, щоб ми могли їх завершити і запустити людям газ. Це є такий основний критерій. Крім того, органами місцевого самоврядування необхідно передбачити співфінансування не менше 10% на завершення будівництва
підвідних газопроводів. І програма розрахована на 3 роки. Загальна вартість – це понад 26 мільйонів гривень. Отримують додаткове фінансування і бібліотеки Львівщини. На розвиток книгозбірень обласні депутати виділили 900 тисяч гривень. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини. Сесію Львівської обласної ради сьогодні також пікетували працівники психіатричної лікарні та Центру екстреної медичної допомоги. У Львівській психіатричній лікарні закрили туберкульозне відділення, а його працівники залишилися без надбавок. Однак, як пояснив директор Департаменту охорони здоров'я, це вимога реорганізації медичної галузі ще 2014 року. А приміщення туберкульозного відділення переформували на загальносоматичне. Інший медперсонал виступає проти ліквідації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, які є комунальним підприємством Львівської облради. Люди бояться, що теж залишаться без роботи. Хочуть приєднати львівську швидку допомогу до центру, але з тим, щоб розформувати медицину катастроф, розформувати центр і створити те ж саме з тою назвою, але ще раз. Тобто людей звільнити, які працюють, і ще раз приймати на роботу зі всіма наслідками. Там немає жодного ризику при створенні нової структури, тому що можна створити нову структуру, зробити їм ліцензії відповідні, всюди оформити документацію, а тоді вже до неї долучати тих 3, які є. Тобто уникати ризику виготовлення ліцензії на наркотичні засоби і так далі, тим, чим вони, власне, лякають. Україна і Канада продовжать співпрацю у військовій сфері. Керівники оборонних відомств двох держав обговорили хід реалізації чинних програм військового співробітництва, а також визначили перспективні напрями партнерства. На Яворівському полігоні військові ознайомилися із навчально-тренувальною базою, відвідали комплекс лазерної імітації бою та заняття декількох навчальних ділянок за участю канадських інструкторів. Співпраця України з Канадою є унікальним явищем. Я спостерігав за сьогоднішніми тренуваннями і зрозумів, що українські військові показують себе дуже достойно. Ми обіцяємо і надалі допомагати Україні. Нам дуже потрібна дорадча допомога військових з Канади, тому що у нас склали дуже дружні взаємовідношення. Збройні сили України і українці вірять Канаді. І я переконаний, що та співпраця дуже буде корисна для Збройних сил і Міністерства оборони України. І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про спільний Великдень, усиновлення та новини спорту. Залишайтеся з нами. Вже за 2 тижні католики відзначатимуть Христове Воскресіння. Православні також могли цьогоріч приєднатися до більшості світу. Релігієзнавці ж певні, такий крок зараз саме на часі та сподіваються, що наступного року день святкування буде один. Більше Ірина Кунинець. Цієї неділі увесь католицький світ святкуватиме вербну неділю, оскільки цьогоріч за місячним календарем Пасха припала на 27 березня. За 4 дні вже маємо вербну неділю і починаємо великий страсний тиждень. Самий обряд переживання цих свят є подібна так, як в візантійському обряді, так само і православні. Є форма інша, є інша літургія, є інші пісні. Та більшість українців святкуватиме саме православний Великдень. Цьогоріч він припав на 1 травня. Визначенню цієї дати поклав початок ще перший Вселенський собор. Перша неділя після першого повного місяця, після весняного рівнодення і після юдейської Пасхи. Вже на багато років наперед дати Пасхи були обчислені. Тобто існують пасхалії, інколи вони там до 2050 року. Про об'єднання двох святкувань в один день говорять роками. Римо-католицька церква готова уніфікувати дату Великодня. Була відповідна заява папи Франциска. Натомість в Україні на рівні ієрархії все не так однозначно. Ми маємо вже заяви Євстратії Зорі, УПЦКП, який сказав, що спільне святкування є проблемою, оскільки може породити розколи
на старопасхальників, новопасхальників. Позиція ОПЦ так само стримана. Ну і однозначно позиція ОПЦ МП, вона йде в фарватері РПЦ, і однозначно такі перспективи, напевно, вітатися нею не будуть. Немає однозначності, за яким календарем слід відзначати Пасху – юліанським чи григоріанським. Люди ж до уніфікації дати ставляться по-різному. З точки зору релігії, то було б для єдності, то було б краще в один день для єдності. А так воно не служить єдності, служить розділенню. Я до того так звикла, що мені якось то звичайне явище. Поділу на православних і католиків – це є традиція, і тому традиції потрібно змінювати, але вони укорінені, тому дискусійне питання. Однак релігієзнавці певні – уніфікація дати вкрай важлива задля примирення обох церков. Зарекомендувати і репрезентувати себе світовій спільноті як єдине тіло Христове – можливо, тільки коли ти здійснюєш це спільно, разом. Незважаючи на богословські якісь дискусії чи політичні впливи. Та додають, можливо, вже наступного року церкви більш рішуче повернеться до цього питання. Ірина Конанець, Анатолій Лопащенко, Сергій Медведєв, новини. На Львівщині шукають прийомних батьків та батьків-вихователів. В області майже 200 неповнолітніх дітей, які перебувають в інтернатах та чекають на родину. Мати її хочуть ще 56 дітей, які вже здобувають середню освіту. Загалом на Львівщині проживає більше 2500 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Частина з них виховується у 107 прийомних сім'ях та в 32 дитячих будинках сімейного типу. Цього року в області планують створити ще 4 таких сімейних будинки. Тому і шукають небайдужих. Обласна служба у справах дітей просить охочих звертатися до них в підрозділи при райдержадміністраціях та містах обласного значення, аби написати відповідну заяву. Після того, як буде акт обстеження і дано їм перелік документів, які вони повинні надати відповідно службі дітей. Це, перш за все, є повний медичний огляд, це є довідка з органів внутрішніх справ про несудимість за тяжкі злочини або злочини проти людства, і це є довідка про доходи, щоб уникнути споживацький інтерес, ну і інші моменти, які можуть бути. Це є основні документи, які повинні дати. Якщо це прийомна сім'я на тій площі, там проживають чи інші члени сім'ї, там бабусі, дідусі, треба нотаріальна завірена згода інших членів родини. Реформа початкової школи. Міністерство освіти підготувало проект, в якому передбачено скасування оцінок у перших-третіх класах, зменшення тривалості уроків та обмеження числа учнів у класі до 25. Нині концепцію початкової освіти обговорюють у школах, як ставляться до нововведень вчителі. Далі Ольга Матейчик. Без оцінок з фізкультури. Така система діє вже впродовж 4 років. Для заохочення у щоденник все ж ставлять відмітки, однак в атестаті лише зараховано. Вчителі ж, аби підготувати учнів до старшої школи, оцінюють їх за здачею нормативів. Просто оцінки багато хто переживає, яка буде оцінка. Ми вже стараємося дати їм ті види і ті нормативи, які ми будемо приймати в 5 класі, і приблизно вже оцінювати по нормативах. У міністерстві взагалі пропонують скасувати оцінки для учнів перших-третіх класів з усіх предметів. Пропонують усно повідомляти школярів про їх навчання та запровадити символічну диференціацію – молодець, добре, чудово або ж мені сумно. Натомість перші оцінки у щоденнику про успішність для четвертокласників виражатимуться літерами – В – відмінно, Д – добре, З – задовільно і П – потребує поліпшення. Вчителі вважають, що скасувати усі оцінки неправильно. Учні хочуть знати свій рівень успішності. Варто скасувати лише оцінювання з музики та співів, вважають педагоги. Дитина малює для своїх позитивних емоцій, для того, щоб вона відтворила світ, який вона бачить його. І, звичайно, що тут оцінка несумісна. Нині законопроект на стадії громадського обговорення. Міністерство розглядає пропозиції і від педагогів, і від батьків. Кожен вчитель, кожна мама і тато має можливість задекларувати свої пропозиції Міністерству освіти. Вони працюють в зворотньому ефекті, дослухаються. Також у планах урізати тривалість уроків для початкової школи з 45 до 40 хвилин і зменшити число учнів в класах. Та новинок слід очікувати не раніше 2018 року. Ольга Матейчик, Ірина Качмарик, Юрій Матьора та Сергій Медведєв. Новини.
Лікарні Самбірщини отримали чергову гуманітарну допомогу. Надала потрібний медикам інвентар Французька асоціація допомоги нужденним. Що саме передали українським колегам французькі волонтери та більше про розвиток медичної галузі в районі – дивіться далі. З матрацами, тумбочки, медичні крісла та столи, а ще милиці, палиці та інший інвентар отримали медичні заклади Самбірщини у вигляді гуманітарної допомоги від французької благодійної асоціації. Я працюю з 1986 року. Скажімо, ті ліжка, наркозні апарати, операційні столи у нас не мінялися протягом цих останніх 30-32 років. Медик пояснює, через застарілу матеріально-технічну базу пацієнтів, особливо похилого віку, під час лікування в стаціонарі виникають труднощі. Що затяжко старшим людям вилазити на то ліжко, то зависоке. Частину отриманого за кордону інвентаря залишать у районі лікарні. Решту розподілили між лікарнею у селі Ралівка та новоствореним хоспісом, який розпочне роботу вже у квітні. Поїдуть багатофункціональні ліжка, які дуже необхідні. Поїде такі ходулі, спеціальні пристрої для хворих. Пульмонологічне відділення, яке знаходилося в тому, де буде зараз хоспіс, було панцирні ліжка. Ну, людина, яка хвора, важка хвора, в панцирному ліжку лежати не може. Аби збільшити обсяги гуманітарної допомоги для медзакладів Львівщини, каже народний депутат Ярослав Дубневич, впродовж 3 років доводилось звертатись до благодійних організацій з різних країн. Працюємо з гуманітарними організаціями з європейської спільноти, з Польщі, з Голландії, з Німеччини. І швидкі допомоги, які приходили, отримала і Самбірська районна лікарня. 2 машини отримала Городочина, 2 машини швидких допомог отримала Мостищина. Нам дуже важливо отримати автомобілі для сільських амбулаторій. За словами Ярослава Дубневича, співпраця з іноземними фондами триватиме й надалі. Також у цьому році планують продовжити роботу над відновленням ФАПів та амбулаторій сімейної медицини на Городочині та Мостищині. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. Далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Мирного вечора. Час новин спорту на ТРК Львів. Добрий вечір. Поєдинки на воді. У Львові відбувся 6-й тур чемпіонату області з водного поло серед юнаків 2002 року народження і молодших. Між собою позмагалися перша та друга команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Також ватерполісти комплексної ДЮ США імені Юрія Кутенка та Динамо Леви. У першому двобої зустрілися 2 команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Однак, хто стане переможцем у цьому поєдинку, було видно уже з перших хвилин. Лише середина гри, а на табло 14-0 на користь першої команди. Це не наш рівень на 2002 рік, але нам хотілося б грати на 2001 і так ж само, як і тут. Завершився поєдинок із рахунком 24-0. Однак, попри перемогу, тренер першої команди Віктор Момот своїми підопічними незадоволений. Я їх просив грати плотно на своїй половині поля, вертатися на свою половину поля і зі своєї половини поля грати на відбір м'яча і впливати в контратаку, щоб ми виходили першим, другим, третім. Вони зависали на чужій половині поля, не верталися назад, фактично не виконали установку на гру. Рахунок нічого не значить. Поки гравці обох команд ДЮ США номер 3 відпочивають після матчу в роздягальні, на воду помірятись силами вийшли Динамо Леви та ватерполісти КДЮ США імені Кутенка. Сили цих суперників приблизно рівні. Основи тренер давав, щоб ми більше грали в захисті, пресували, а потім контратака краї. Мусили атакувати. Ну, перші 2 періоди нам не вийшло атакувати нормально, а потім вже по чуть-чуть ми вже і почали забивати і виграли. Перемогу у цьому двобої вдалося вибороти ватерполістам школи імені Юрія Кутенка. Рахунок поєдинку 6-7. Результатом я задоволений і задоволений самою грою. Причому як грала і наша команда, і як грала команда суперника, тому що дуже цікава гра була, напруга. До останнього не знали, хто все ж таки здобудуть перемогу, і тим спорт і ціниться, тому що ну такі ігри треба грати. У 7-му турі чемпіонату зустрінуться ватерполісти Євроспорту та школи імені Кутенка, а також перша команда ДЮ США номер 3 і Динамо Леви. Найкращі хокеїсти у Львові. Галицькі Леви перемогли у чемпіонаті України з хокею з шайбою. За медалі позмагались юнаки віком 14 та 15 років. У боротьбі за першість Галицькі Леви перемогли Вінницький Патріот та Київський Сокіл.
На цьому у мене все. Побачимось вже звично. Завтра гарного вам вечора.